Наприкінці 23-го року представники Конгресно-виставкового центру «Парковий» запросили діток, з якими працює благодійний фонд об'єднання світових культур, відвідати мистецьку містерію «Велика різдвяна коляда» від команди етнофесту «Країна мрії» та Олега Скрипка. Серед запрошених – діти з Донеччини, які були вимушені покинути свої домівки і наразі мешкають у Києві, а також юні волонтери фонду у супроводі батьків та опікунів. Велика різдвяна коляда зустріла гостей ярмарком і різноманітними майстер-класами, традиційним вертепом, маланкою, колядками та виступами наоні оркестра Олега Скрипки та гурту ВВ, які зробили свято по-справжньому особливим і неповторним. Дрібні дітки побудити, да й самим веселим стати! На заході діти та дорослі отримали позитивні емоції, підзарядилися гарним настроєм, дізналися про різдвяні традиції наших пращурів. А партнери фонду торгова марка MiMiMilk привітала дітей зі святами наборами солодощів. Від щирого серця дякуємо Конгресно-виставковому центру «Парковий» та бренду молочних продуктів MiMiMilk за співпрацю з Фондом об'єднання світових культур у підтримці українських дітей у воєнні часи.